Всім привіт! Дивіться, купив собі ось такий шнур. На бобіні написано «Зроблено в Японії». G-Braid від Дайва. Товщина 0,105 мм і довжина 300 метрів. Заплатив за нього 125 гривень, здається. Купляв на китайському сайті. Як думаєте, це оригінальний шнур чи просто підробка якась? Купив шнур в жовтому кольорі, як я вже казав, 300 метрів, 125 гривень. І мені здається, це підробка, тому що в наших українських магазинах шнур Дайва G-Braid X4 в товщині 0,1 мм, ну там розмотка 135 метрів, він вартує біля 400 гривень, там здається 390 чи 380, а у мене 300 метрів, 125 гривень. Сказати по правді, купував цей шнур для ловлі окуня, можливо, якась щука клюне, і вибирав саме в товщині 105 мм. Ну, думав, насправді буде він десь так 0,16-0,14 мм. Але на диво зараз вам покажу, у мене є ще один бюджетний шнур. Він навіть здається трішки тоншим, чим той, що я купляв нещодавно в Аврорі. Маю два шнури, бачите, діаметр одинаковий, але мені здається, що цей шнур від Дайви, так сказати, трішки тонший. На жаль, немає в мене мікрометра, щоб поміряти товщину, але навіть на око видно, що ось цей жовтий шнур тонший, як зелений. Цей шнур не є новинкою на китайському ринку, тому думаю, багато хто з моїх глядачів уже рибалив таким шнуром. Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, як вам цей шнур, задоволені ним чи ні. Це є бюджетний шнур, 300 метрів, 125 гривень, під мої умови підійде. Не жалко буде його вбивати між водоростями, ловлячи, десь якийсь корчик обловити. Вітер в нас дуже часто дує, можуть бути петлі, тому брав його на убой, жаліти не буду. За такі гроші 300 метрів 125 гривень, це навіть ще дешевше, як я купляв по акції в Аврорі шнур. Там був 100 метрів за 50 гривень, здається, не пам'ятаю вже. Цікаві ваші враження. Зараз немає можливості виїхати на риболовлю, але якщо все ж таки поїду, постараюсь половити цим шнуром. Ну і вже по ходу рибалки буду ділитися своїми враженнями. Чекаю на ваші коментарі.